28 липня під головуванням міського голови Сміли Сергія Ананка відбулося чергове засідання виконкому Смілянської міської ради. Першим члени виконавчого комітету розглянули проєкт рішення про призначення стипендії провідним спортсменам міста Сміла та грошової винагороди їх тренерам на друге півріччя поточного року. Це діти, які мають заслуги на міжнародному та на всеукраїнському рівні, олімпійські види спорту, інваспорт та неолімпійські види спорту. Їхнім тренерам також нагородити одноразовою премією. Прошу підтримати. До речі, хочу звернути увагу на ось пункт 6, це там, де інваспорт. Ми подаємо кандидатуру Єпіфанова Владислава Миколаєвича. Це колишній випускник ДЮ США «Олімпік», який тривало час там навчався і неодноразово приносив здобутки. Наразі це єдиний представник з України, який на міжнародних змаганнях отримав Кубок світу. Проте його підготувала вже наразі не спортивна школа «Олімп», а підготувала відповідна тренерська команда відповідного рівня. Тому ми подаємо цього спортсмена, але там, де тренера, ми нікого не виставляємо. Запропонований список провідних спортсменів Сміли на призначення стипендії міського голови усі присутні цього дня члени виконкому підтримали одноголосно. Також прошу підтримати список творчо обдарованих дітей, які протягом першого півріччя 2022 року мали високі здобутки. В першу чергу на міжнародному рівні та на всеукраїнському рівні. До уваги розглядалися їхні здобутки – це інтелектуальні конкурси, предметні олімпіади та результати Малої академії наук. На комісію керівниками закладів освіти було подано 24 представники. Проте, згідно квоти, а квота була затверджена попереднім рішенням виконавчого комітету, у нас має бути лише 15 творчо обдарованих дітей. Ці 15 відбиралися по тому самому принципу, що спочатку інтелектуальні конкурси, а потім уже конкурси мистецького спрямування. Але хочу довести до відома членів комісії про те, що всі діти, які були подані на них клопотання, всі вони все одно будуть нагороджені. Це будуть кошти, які виділені з фонду «Всеобуча». Рішення виконкому щодо призначення стипендій творчо обдарованим юним смілянам також було одностайним. Підтримали члени виконкому і питання про від'єднання від мереж централізованого опалення багатоквартирного будинку на вулиці Богдана Хмельницького. Рекомендовано даний будинок відключити. Підприємство не заперечує, заборгованість по центральному опаленню абонентів на центральному опаленні відсутня. Наявна заборгованість невелика по абонплаті та місцям загального користування. Додатково члени виконкому погодили цього дня місця розміщення об'єктів сезонної виїзної торгівлі на території Сміли. Підготовка зумовлена тим, що до виконкому звернулися декілька підприємств з заявою про розміщення об'єктів торгівлі. Це і торгівля з автопричепів, а також здійснення підприємницької діяльності. Це звернувся підприємець для автопрокату дитячих машин. Управління економічного розвитку вважає підійти до цього питання по аналогії розміщення і організації виставок і ярмарок. Тобто ми визначаємо місце і термін як сезонна торгівля, тобто де люди можуть здійснювати діяльність. Визначено три локації. Чотири локації. Це провулок Якова Водяного, там був колись об'єкт стояв, підприємець торгував хлібобуличними виробами. По 40-річчя Перемоги теж був те ж саме місце. Міжбудівля Соборна 91Б і графа бульвара Олексія Бобрицького. Це між будинком побуту і новою будівлею, яка побудована підприємцями. І на центральній площі це якраз для цих автомобілів. Просимо підтримати на 3 місяці, а там побачимо. Традиційно завершили засідання виконкому Смілянської міської ради розглядом питань служби у справах дітей.